Пенітенціарна служба заперечує те, що прозвучало на Євромайдані. Як повідомили у відділі виконання покарань Тернопільщини, майданівці назвали засудженого Михайла Шакету учасником помаранчевої революції 2004 року. Проте в цей час переконує головний пенітенціарник області Павло Лосик, шакета перебував за ґратами. Ми не знаємо чому і звідки яке джерело практично надало таку інформацію. але… Знаючи, що навіть 2004 тисячі рік він не міг знаходитися на майдані, оскільки практично це три судим і під час того він вінвав міру кримінального покарання до позбавлення волі. Сьогодні Михайло Шакета перебуває в Чортківському слідчому ізоляторі. Це вже четверта його судимість, найважчою з яких була попередня за вбивство.